Одразу три небезпечні артснаряди на своєму городі знайшов буковинець. В селі Добринівцях Застанівського району під час земельних робіт на території приватного домогосподарства місцевий житель натрапив на небезпечну знахідку. Піротехніки, котрі прибули на місце, вилучили боєприпаси та знищили їх. Загалом від початку цього року на території Чернівецької області виявили 30 вибухонебезпечних предметів часів Першої і Другої світових воєн. При побутті на місце групи піротехнічних робіт виявили, що це три артилерійські боєприпаси 76-го калібру Першої світової війни, які становлять загрозу життю та здоров'ю людини, так як радіус осколків при вибусі становить до 500 метрів.